речі, Волка мама. Хочу з вами поділитися новиною. Я вступив у партію «Європейська солідарність». Вважаю, що це єдина залишилась на даний момент проукраїнська партія. Вони закликають, що в нас більше буде, тим краще. Тому що події, думаю, вважаю, в країні не за горами, коли почнеться боротьба. Враховуючи те, що твориться, те, що за 2 роки Зеленський натворив, грошей в бюджеті нема, ціни зростають. Я гадаю, на 83% вже прокинулися від цього дурману, коли голосували. Комунальні тарифи ростуть, восени взагалі невідомо, які будуть. Тому я отут тепер. Бо я до цього теж активно приймав участь і в акціях «Ні капітуляції», і на майданах участвував. Приймав участь і на першому, 2004 році, навіть коли тоді документи хотіли вивезти, то ми йдемо з товаришем Погрушевського. Нам кажуть, потрібна допомога, ми питаємо, що треба. А отут зараз документи хочуть вивезти, між виходить музеєм мистецтв і Кабміном. Треба завадити, то ми встали всі, машина виїхала, ми не давали їй виїхати. А коли міліція підходила, казала, міліція з народом на них стояла, і вони нас не чіпали. Так що в 2004 році ще більш-менше, а от в 2014, звичайно, знаєте все, що було. Ну, то вже історія, але я гадаю, що боротьба ще попереду. Тому, якщо ви підтримуєте мої погляди, ставте лайки і також вступайте у цю партію «Європейська солідарність». І ми, до речі, як хто у Києві, буде 24 серпня, збираємось в 13 годині біля метро, станція метро «Університет». У кого буде бажання, приходьте. Бо, як я казав, чим нам більше, тим краще. Слава Україні! Героям слава!